Лише по місцях та в масках. Так, у Дніпрі від сьогодні, 20 жовтня, беруть пасажирів автоперевізники. Усе через посилення червоної зони карантину. Тож сьогодні вранці доїхати на роботу вчасно змогли не всі. Більше знає наша Ольга Величко. А нельзя скоро, да? Тільки сидячи. Так, тепер можуть їздити пасажири у громадському транспорті Дніпра. Через посилений карантин в автобус беруть за кількістю місць. Як результат, на зупинках величезні черги. Пасажири нервують, лаються. Не встигаєш нікуди. Утром повна маршрутка, на остановках не зупиняються, а люди в тупик не можуть знайти. Тобто дуже складно добиратися. Ну, звісно, удобно. Мені треба поліклініку, а приходиться чекати другого. Однак є й ті, хто обмеження поділяє. Беруть тільки сидячих, ну нічого такого страшного я не побачила. Маршрутка, я їхала 31-ю, йшла практично полупуста. Ну, якщо врахувати захворюваність, то це нам, мабуть, правильно. Пані Ганна у місті по справах. На зупинці чекає на 86-й, аби доїхати додому на Західний. В автобусі 21 місце. Жінка в черзі 22-га. Залишається чекати наступного рейсу. Я з тупіка в тупік їхала, да, ужасна очередь. Агресивні, всі злі, зайшли в маршрутку просто. Накал взагалі страшний. Розводяться якісь обмеження, повинні вводиться дополнительні маршрутки, тому що ну, не повинно бути такого. 21 век, ёлки-палки. Пасажири скаржаться на згаяний час, а водії – на збитки. Очень сложно, очень сложно. Щоб заплатити проплату і машину содержати, очень сложно. І тим більше і солярка. Місце звільнилося одне в салоні, я на зупинці зупиняюся і беру ще чоловіка і їду далі. А якщо, щоб там, а якщо там 15 стоїть, а ви? Ну, одного тільки беруся. Ще одне місце, проходіть. Ще одне місце. Ми вдвох, ми з оператором. Перевізники, а їх у Дніпрі 17, підбивають втрати. За один день сьогоднішній підприємства зазнали збитку більше ніж 1 мільйон гривень. У міському департаменті транспорту кажуть, такі обмеження за рішенням Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Проте деякі пасажири кажуть, що водії самовільно обмежили пільговий проїзд. У міськраді інформацію спростовують. Проте не виключають. Мої обмеження по пільговим категоріям, по часу проїзду їх у громадському транспорті, для того, щоб не обвалити взагалі економічну ситуацію, не зробити так, щоб транспорт взагалі встане. Якщо ситуація з поширенням корони загостриться, у профільному департаменті міськради припускають, що до громадського транспорту пускатимуть лише із ковід-сертифікатами. Ольга Величко, Роман Івашинов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».